Привіт, Україна! Мене звати Марія Яремчук, мій номер 17 сьогодні. Голосуйте за мою пісню, яка називається «TikTok», головний меседж якої, що є речі не підвладні часу, такі як кохання. Номер 17. TikTok. Голосуйте. Дякуємо, гучні оплески для Марії Яремчук, яка виступила у фіналі відбору на Євробачення 2014 під номером 17.